До нашого ефіру долучається Любова Куленко, директорка Українського центру європейської політики. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! Пане Любово, зараз ЄС працює над новим пакетом санкцій проти Росії. На вашу думку, на що в ньому будуть акценти і коли Європа зможе проголосувати за нього? В мене взагалі складається персональне враження, що війна з Україною підняла величезний пласт проблем, який є в Європейському Союзі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що досі в Європейському Союзі і з партнерами, які вони співпрацюють, є країни, які не орієнтуються на загальну політику щодо дотримання санкцій. Зараз такою країною є Сербія. Ми попадаємо в одну корзинку з ними, оскільки зараз і їх, і нас будуть розглядати в контексті майбутнього членства. І я не зовсім розумію, як ми можемо бути в корзині з країною, яка офіційно на дипломатичному рівні не визнає європейської політики санкцій щодо Росії. Відповідно, зараз перед Європейським Союзом українська проблема і ця війна, яка йде, поставила дуже багато питань. І так само і це питання, щоб якщо є єдина уніфікована зовнішня політика Європейського Союзу, то її всі мають дотримуватися. Чому я говорю саме про акцент Сербії, оскільки ми вивчали досвід Західних Балкан в серпні місяці, оскільки це дуже важливо, так як ці країни є фактично останні, які варто вивчати, тому що вони 10 років вже працюють над кандидатством, і це питання там досі не вирішено. Там є дуже багато проблем з цією групою країн. Тим не менше, от президент Сербії Вучич негативно звернувся до Росії з тим, що ПВК «Вагнер» вербує сербів на війну Росії проти України. От, власне, чи може це якось позначитися на відносинах Сербії з Росією? Насправді, це якась єдина така новина, яка негативно йде в контексті співпраці Сербії і Росії, і, можливо, це якось змінить його офіційну позицію. Для мене показовим буде тільки, якщо вони змінять свою офіційну позицію стосовно санкцій по Росії. А ЧВК «Вагнер» – це, швидше за все, також на них є негативний вплив. І, звичайно, він повинен офіційно дати якусь відповідь. Тому я цій людині не дуже довіряю, оскільки вони знають, як робити так, щоб євроінтеграція ніколи не відбулася в їхньому регіоні. А щодо от нашого статусу кандидатства до ЄС, ми його отримали влітку. А як зараз просувається оця процедура? Насправді нас мали оцінити, 7 вимог нам виставили влітку. І в цьому документі, де прописані ці 7 вимог, є останнє речення, в якому йде мова про те, що європейці мали оцінити наш прогрес в кінці 22-го року. Зараз вже почався 23-й рік, і такої оцінки на даний момент немає. Відповідно, ми можемо оперувати лише українськими оцінками різноманітних аналітичних центрів і громадських організацій. Вони є досить різні, але, на мою думку, Україна зробила великий прогрес. Ми можемо з вами зараз коментувати стосовно якості, чи могли зробити більше, можливо, могли зробити більше. Але якщо за цей короткий період часу, з липня по грудень, нам вдалося запустити такі важливі реформи, як добір членів Конституційного суду України, так, я згідна, там є питання, але цей процес запущений, а також відбір членів Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а також прийняти закон про медіа, який базується на європейських директивах. Я роблю акцент на тому, що ці реформи ми саботували більше ніж 10 років. Ми красиво їх імітували і нічого не робили. А зараз кандидатство дало нам такий чарівний поштовх для того, щоб ми почали робити рухи в цьому напрямку. На даному етапі є питання, насправді, не тільки до нашої сторони, а в мене особисто, як експерта, є питання до європейців. Я розумію, що вони в складній ситуації. Чи будуть вони повторювати свій досвід Західних Балкан,
і закривати очі на те, що країна в якихось моментах не виконує реформи. Так як це було з Сербією, вони просто імітували реформи в частині фундаментальних реформ. Чи будуть вони підштовхувати? Оскільки з реформою Конституційного суду і сталася така історія, коли громадські організації мали критичні зауваження до законопроекту, який зараз уже став законом, стосовно того, що вони придумали, був придуманий механізм, як можна хоч якось впливати на цей процес, була придумана так звана дорадча консультативна група. І Венеційська комісія дала висновок, що ця група не потрібна, що вона не відіграє ніякої важливої ролі, а громадські організації настоюють на тому, що раніше висновок Венеційської комісії був іншим. Вони радили, що такий орган має бути створений, оскільки так, він є дорадчий, але він принаймні зможе стримувати відбір тих кандидатів в склад Конституційного суду, які проявили свою недоброчесність. Тобто така нечітка позиція, вона фактично привела до того, що затвердився той склад, який є ще одне питання вирішено, а одне не вирішено. І все це сталося через те, що Венеційська комісія дала такий неоднозначний висновок. І лише громадські організації настоювали на тому, що така інституція має бути. Чим це все закінчилося? В грудні ми прийняли цей закон, і там є одна позитивна річ. Те, що незважаючи на те, що до того моменту висновок ще був такий незрозумілий, Україна залишила норму про те, що ця рада має бути і що її рішення є обов'язковим при відбору суддів Конституційного суду. Другий момент, який не вирішився, і мені здається, що він вирішиться лише з прийняттям правок до чинного закону, бо цей закон вже підписаний президентом, полягає у складі цього органу. На даному етапі закон передбачає 6 людей, 3 людини зі сторони влади, одна людина від президента, одна від Верховної Ради і інша від з'їзду суддів, а троє – це ніби незалежних людей, яких делегують і Академія наук юридичних, і установи вищі юридичні, а також з'їзд організацій громадських, які працюють у сфері конституційного права. Фактично такий паритет – 3 на 3. І незалежні аналітичні організації звертали увагу на те, що такий паритет може повторити долю призначення керівника САПу, коли троє людей, які зв'язані з політикою, вони просто будуть або не приходити, або саботувати цей процес. І відповідно такий паритет, він шкідливий. Таких важливих органах. Пані має Любов, бути ще дуже багато цікавих тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі, тому змушені з вами прощатися сьогодні, але обов'язково наступного разу поговоримо на наступні теми. Дякую вам, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це була Любов Акуленко, директорка Українського центру європейської політики.